Апостол Павло нам відкриває другу жертву священства – це благодійність. Не забувайте про доброчинність та спільність, бо такі жертви угодні Богові. І для нас дуже хороший приклад – це Марія, яка дорогим миром обтирала ноги Ісуса. І вона показувала, що вона служить тілу Ісуса Христа. Тіло Ісуса Христа на сьогоднішній день – це є церква Ісуса Христа. І вона показувала, що вона вкладається у вічні цінності, у Царство Боже, і вона є дитина Божа. А другий протилежний приклад – це один із апостолів Юда, який показував, що він служить Мамоні, що він є син цього світу. А як Ісус показував, що сини цього світу, вони звільнені від десятини пожертв, а значить звільнені від Царства Божого. І якщо я є християнка, то я служу Богові всім своїм життям. Десятини пожертви – це і воля Божа, і закон Божий. А Ісус показував, що ви живете вже по вищому стандарті. Ви живете уже заради Христа і Євангелії, і всім своїм життям служите Богові. І тоді ви є діти Божі, які наслідують це царство.